Споконвік образотворче мистецтво було супутником людей обізнаних, людей, які прагнуть наповнити своє життя, надати йому значення. Розбиратися в мистецтві – це означає бути людиною сучасною, освіченою та розвинутою. Студія живопису Юлії Тарасенко відчиняє двері школи мистецтвознавців для тих, хто прагне бути особистістю. Приглашаємо в школу искусствоведов, де ви познайомитесь з основними етапами розвитку мирової і отечественної культури. В программе обучения только самые интересные и красивые страницы в истории живописи, культуры, архитектуры, моды, классика в литературе и музыке и, конечно, религии. Преподаватели школы искусствоведов познакомят вас с биографиями и творчеством самых известных мастеров, а также предоставят вам информацию, которая помогает в интеллектуальном, профессиональном, эстетическом и нравственном развитии. Одне з першорядних завдань цієї школи – закласти основу розуміння і сприйняття різних видів мистецтва, навчитися дивитися і бачити твори, орієнтуватися в світовому мистецькому процесі. Курс розрахований на 2 місяці. 17 тематичних занять по 3 години, і ваше життя вже ніколи не буде таким, як раніше. Додаткова інформація за телефонами, які ви бачите на екрані, та на сайті juliatarasenko.com.